На літніх канікулах хмельницький патруль не продовжує зустрічатись з дітьми. Розповідають малечі про правила безпеки, зокрема, на дорогах. У СКЦ «Плоскирів» цього разу влаштували майстер-клас виготовлення світловідбиваючих брелоків. Зараз літо, діти багато часу проводять на вулиці, вони бігають, граються. І переважно наш одяг не має жодних світловідбиваючих елементів. І щоб діти захистили себе, захистили своє здоров'я та життя, щоб їх краще було видно на дорозі, тому ці браслети чи брелочки дуже необхідні. Перш за все, для того, щоб в черговий раз нагадати діткам про те, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. І діти дуже люблять і поважають, так, коли до них в гості приходять поліцейські. І, звичайно ж, хто як не поліцейський, знають як краще оці от всі елементи, так, як воно має бути все правильно. З початку року на території, яку обслуговують патрульні, сталося 30 ДТП за участю дітей. 25 отримали травми, одна дитина загинула. Водії у темну пору доби часто не помічають пішоходів. Світловідбиваючі елементи роблять людей помітнішими. Аби дітям було цікаво і вони усе запам'ятали, організатори вирішили виготовляти брелоки з веселою акулою або ж супергероєм. Використовували полімерний матеріал. Подобається. Мені подобається дуже вирізати таке рукотворне. Бо він дуже темний, його здалеку вночі не дуже видно. У світлі автомобільних фар такі елементи забезпечують видимість від 150 метрів. Діти розповідають, інформацію засвоїли. Ми робимо брелоки для нашої безпеки, тому що коли ми йдемо, нас видно тільки біля десь приблизно 300 метрів, так що для нашої безпеки. А якщо в нас будуть брелоки, вони водій нас побачить і зменшить скорість. Я роблю світловідбиваючу брелок, щоб коли ти переходиш дорогу ночі в темній одежі, щоб тебе побачили машини. Аби заохочувати дітей вивчати правила дорожнього руху і дотримуватись безпеки на дорогах, у СКЦ «Плоскирів» планують і надалі проводити подібні майстер-класи. Ближче до осені, коли вже люди повернуться з відпусток, коли відновляться навчальний процес, це буде дуже актуально, адже діти повернуться в школи за Пасхи, так, і знову будуть частіше, як кажуть, перебувати на дорогах. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.